Черговий дорожній колапс в Ірпені та на в'їзді у місто. Місцева влада перекриває вулицю Київську через ремонтні роботи на вулиці Сковороди. Таке рішення ухвалили на виконкомі. Зазначимо, ще раніше перекрили вулиці Технологічну та Джерельну. Наслідки таких управлінських рішень ірпінських чиновників спричинили кілометрові затори на дорогах. Розлючені водії знімають відео та викладають у соцмережу. Адже у такому дорожньому колапсу навіть автомобіль швидкої з хворими не може дістатися до Бучанської лікарні. Ось вам приклад затора на Жирафі. Швидка приїхати не може, бо машинам нема куди дітися. За словами водіїв, не налагоджена схема об'їзду, а влада просто перекрила дороги. Поки в Ірпінській міській раді обіцяють завершити ремонтні роботи до нового року.